Ведуча українського телеканалу Мирослава Барчук звинуватила Офіс президента у тиску на журналістів. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Телеведуча заявила, що представники Офісу президента висувають вимоги щодо кількості нардепів від пропрезидентської партії, які братимуть участь, а також обирають, з ким дискутуватимуть, а з ким ні. Був ультиматум номер один на тему енергетичної безпеки. В ефірі будуть присутні або двоє слуг, обидва не експертні, або жодного. Ми вирішили ультиматумів не приймати. З'явився ультиматум номер два. Слуги двоє прийдуть на ефір лише за умови, якщо редакція відмовить раніше запрошеному Гео Леросу. Звичайно, ми сприйняли це як тиск. За словами журналістки, після того, як редакція відмовилася виконувати вимоги, запрошені гості не прийшли. А в Офісі президента нібито почали звинувачувати колектив телеканалу у недотриманні журналістських стандартів. Згодом на звинувачення відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він заявив, що жодного тиску на журналістів зі сторони влади не було. Про це він розповів у коментарі українському виданню. Незалежна редакційна політика будь-якого ЗМІ – це ключова ознака здорового суспільства і сучасної держави. Тобто пряме втручання в роботу редакцій – абсолютний нонсенс. Тим часом у Національній спілці журналістів України кажуть, що Офіс президента мусить дати роз'яснення журналістам щодо своїх дій. Зараз ми говоримо, що дійсно це звинувачення є резонансним і відповідно його дійсно ми маємо публічно обговорити у суспільстві за участю представників влади, які зобов'язані вийти і надати чіткі відповіді на ті звинувачення, які прозвучали. І водночас ми теж визнаємо, що те, що політичні сили, влада контролює своїх депутатів, вони одним забороняють приходити на ефіри, іншим – ні. Ну, це, зрештою, питання політичної відповідальності самих партій. В Національній спілці журналістів України зазначили, що найважливіше про проблеми тиску зі сторони влади – говорити та надавати таким ситуаціям резонансу.